Добрий вечір. 21 в Україні. СТН. Про головні події середи. Мене звати Олександра Роздорожна. Дивіться у випуску. Отруєння в оздоровчому таборі. Після двомісячної коми в Охмадиці померла дитина. Чи знайдуть винних? Будівельних аферистів більшає. В Україні запустили сервіси, які допоможуть не потрапити на гачок шахраїв та вкласти гроші у законне житло. Осінь з новими цінами. На ринку стрімко дорожчують овочі, м'ясо, крупи та борошно. Чим варто запастися? Верховний суд Росії визнав законним вердикт Московського міського суду про 12 років ув'язнення для Романа Сущенка. Таким чином, апеляцію захисників повністю відхилено. Верховний суд Російської Федерації – це остання інстанція в Росії, де можна було оскаржувати вирок. Сущенка тепер захист збирається подавати скаргу до Європейського суду із прав людини. Нагадаю, українського журналіста Романа Сущенка затримали у Москві 30 вересня 2016 року. ФСБ Росії звинуватила його у шпигунстві і роботі на українську розвідку. З початку доби на сході країни сталося 14 ворожих обстрілів. Окупанти вели прицільний вогонь з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під обстрілами опинились наші бійці поблизу Кримського, Новотошківського, Золотого, Новолуганського, Гнутового та Лебединського. Крім того, в районі Чермалика бойовики гатили з мінометів калібру 82 міліметри. Втрат серед українських військових немає. Сьогодні вночі у лікарні Охмадит померла 8-річна Маргарита. Дівчинка, яка 2 липня впала в кому після отруєння у дитячому оздоровчому таборі «Славотич» під Переяславом Хмельницьким. Упродовж майже 2,5 місяців дитина так і не прийшла до тями. Перші 3 дні в таборі для Марго минули добре, а на 4-й їй, як і 11 подругам, стало зле. Нудота, головний біль, слабкість. Батьки звинуватили в усьому керівництво табору, оскільки швидку до дітей викликали лише на наступний день і був втрачений час. Адвокат родини дівчинки Оксана Соколовська на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що причина смерті Маргарити – бактеріальне харчове отруєння. В Охмадиці нам в коментарі відмовили. 11-річну дівчинку, яка мешкала в жахливих умовах, виявили столичні правоохоронці. Інформацію про те, що у квартирі на вулиці Борщагівській живе неблагополучна родина, працівники відділу ювенальної превенції отримали від місцевих мешканців. З'ясувалося, що дівчинка ходить у 4-й клас, за нею ніхто не доглядає, а її 49-річна мати та 54-літній батько постійно зловживають алкоголем. Дитину доправили до лікарні, де встановлять стан її здоров'я. Були виявлені, на жаль, батьки у стані сильного алкогольного сп'яніння. І наразі вирішується питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності за статтею 166. Це залишення в небезпеці, а також органами опіки буде вирішуватись питання про позбавлення. В Україні планують збільшити штраф за непристебнутий пасок безпеки – в 17 разів. Нині він становить 51 гривню. Чим викликане таке рішення і скільки життів можна було б врятувати, просто пристібнувши пасок, дізнавалась Вікторія Кисільова. Дмитро за кермом 34 роки. Каже, що заглушкою для пасків безпеки не користується, бо життя дорожче. Постійно пристібнувся, тому що це моя безпечність і безпечність інших людей. Тому що якщо я не пристегнусь, я вже нарушаю закон. А раз ми йдемо к якомусь правовому государству, ми повинні виконувати закон. З нас все починається, не з них, а з нас. Статистика свідчить, в Україні один з найнижчих у Європі рівнів користування пасками безпеки. Експерти ж підрахували, якби бодай 80% громадян дотримувалися цього правила, можна було б врятувати майже 630 людських життів щороку. За даними досліджень, які проведені кампанією забезпечення дороги, в 2017 році методом спостереження в 16 областях України показало, що, на жаль, лише 15% водіїв користуються ременями безпеки. Однією з причин такого недбальства фахівці вважають прогалини у підготовці водіїв в автошколах. Адже основам безпеки дорожнього руху приділяють лише 12 академічних годин. Основний курс більш націлений на складання іспитів, а не на підготовку свідомого кермувальника. Кожен з нас, садясь за руль, розуміє, що не тільки
от нас зависит безопасность дорожного движения, а еще и от других учасників, тому пристегнувшись, ми обезпечуємо життя собі, своїм пасажирам. Ще одна причина нехтування пасками безпеки – мізерний штраф у 51 гривню, тоді як в Польщі в перерахунку це 750 гривень, а в Угорщині, приміром, 1440. Та минулого тижня у Верховній Раді зареєстрували законопроект, за яким штраф зросте майже в 17 разів – до 850 гривень. Ризикувати життям буде дорого, тому що якщо ти не вирішив пристегнути, стебнути ремень безпеки, то, власне, це буде доволі таки дорога відповідальність. І, ну, напевно, яким чином тільки так можна мотивувати наших іноді безвідповідальних громадян. Та не чекаючи, поки в парламенті ухвалять рішення, правоохоронці взялися переконувати українців, що непристебнутий пасок може коштувати їм життя. Нині презентували акцію збору заглушок. Ось це автокрісло створили з 1079 заглушок. Їх збирали на одній із мереж заправок в рамках акції «Здай заглушку, збережи життя». Воно разом з цим контейнером будуть мандрувати по всіх сервісних центрах України. Та слід пам'ятати, що користуватися пасками мають всі пасажири автівки, адже один непристебнутий наражає на небезпеку не лише себе, а й решту в салоні. Вікторія Кисельова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». На мосту метро через Русанівську протоку триває ремонт. Через роботи обмежили рух проїжджою частиною, тож на Броварському проспекті нині затори. Перекриття діятиме до кінця року, адже дорожникам потрібно не лише оновити асфальт, ремонту потребують бетонні плити. 30 дорожників, півтора десятка спецмашин. На мосту метро над Русанівською протокою працюють цілодобово, бо ж об'єкт стратегічно важливий. Нині найбільша увага дорожників прикута до західної частини мосту. Тут розбирають старий дорожній одяг, аби дістатись до бетонної плити. У цій частині вона найбільш аварійна. Відновленням конструкції займатиметься німецька компанія. Зі своєї країни вони привезуть усі будівельні матеріали. Знімаємо, асфальт зняли, бетон зараз знімаємо, до основних балок треба добратися. Розбити все, зробити, а потім вже остальні роботи будуть. Тут складатимуть гус асфальт, який не боїться вологи. Під ним влаштують кількашарову гідроізоляцію. Та чи не найголовніше – зміцнити прогонову будову бетонні балки. Будемо виконувати роботи з підсилення двох прольотів по двом секціям балок. А саме ми повинні встановити попередньо напружену арматуру, пучки завести, натягнути, тому що вони знаходяться в незадовільному стані. Русанівський метроміст – справжній музей. За 53 роки його існування – жодного капремонту. Тож нині тут можна побачити деформаційні шви 60-х років і раритетні ліхтарі. До речі, саме такі світильники досі височують над усіма вулицями міста Прип'ять. Після ремонту все історичне вбрання змінять на сучасне. Перші видимі зміни мають з'явитись впродовж осені. До нового року планується завершення проїжджої частини половини мосту з тротуарною частиною. Тротуар тут нарешті відгородять від дороги відбійником, бо ж нині пішоходів захищає лише перепад висот. Замінять і перильне огородження по краю мосту. Іншу половину переправи почнуть ремонтувати навесні. За рік усі роботи мають завершити. Вартість оновлення – більше як 235 мільйонів гривень. Богдан Бринько, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Найстаріший віадук Києва сьогодні перекрили. Кияни одразу стривожились, адже переправа з'єднує вулиці Кудрявську і Вознесенський узвіз, і тепер їм незручно дістатись до мівок. Та причини виявились серйозними. Міст раритет закрили на підготовчі етап реконструкції, бо нині він в аварійному стані. І не дивно, що віадук зносився, адже побудували його ще 1897-го. Інженер-архітектор Володимир Безсмертний попрацював на совість, і автомобілі їздили ним аж до 2001-го, після чого його зробили пішохідним. Міст вже намагались ремонтувати 16 років тому, але далі слів справа не дійшла. Недобудови і довгобуди. У столиці налічують близько 60 проблемних житлових комплексів. І чи не щодня з'являються нові пропозиції купити квадратні метри. Розібратися в ринку нерухомості і не потрапити на гачок аферистів сьогодні можуть допомогти сервіси відкритих даних. Як ними користуватися? Дивіться у сюжеті. Цю будівлю житлового комплексу «Перспектива» мають знести. Таке рішення ухвалив господарський суд міста Києва через нецільове використання землі.
Тут мали будувати школу. Погодьтесь, це мало схоже на навчальний заклад. Незважаючи на те, що рішення ухвалили ще 3 місяці тому, на сайті забудовника квартири й досі продаються 13 тисяч гривень квадратний метр. Люди вклали, а може й досі вкладають кошти в квартири. А потім будуть суди і мітинги, де вимагатимуть повернути свої гривні. Але шанси на це мізерні. А проблем можна було уникнути, якби потенційний інвестор побачив папери про цільове призначення землі, де чітко зазначено – будівництво загальноосвітньої школи. Багато забудовників заходять на ринок без дозвільної документації. В них часто цільове призначення земельної ділянки не відповідає дійсності. І це все приводить до того, що забудовник в кращому випадку здає будинок в експлуатацію з запізненнями, тому що поки не приведе все у відповідність. І друге – це взагалі не здає в експлуатацію. Уся документація є у відкритому реєстрі, але знайти її і розібратися важко навіть фахівцю. Тому столичний юрист Володимир Копоть і придумав зібрати всі дані з відкритих реєстрів в одному сервісі. Ми намагалися зробити максимально простий доступний сервіс. Треба зайти на сторінку Monitor Estate, ввести або адресу об'єкту, або назву житлового комплексу. І користувач отримує безкоштовну попередню оцінку об'єкту. Там 5 з 10, 7 з 10. А сервіс Нора виявляє неочевидні взаємозв'язки учасників будівельного ринку. Та за допомогою їх аналізу визначає, чи буде добудованим об'єкт, і якщо так, то з яким відставанням. Появляється об'єкт. И большие застройщики или топовые, они не знают, чей этот объект, потому что он спрятан через 3-9 колен на какие-то, бывают и офшорные компании, бывают и организация в организации, учредители. Да. Сейчас у нас есть реестры конечных бенефициаров, которые показывают конечного выгодополучателя, собственника. Сможем спрогнозировать, что будет с этим объектом. А ще сервіс Нора збирає інформацію про об'єкт протягом усього його будівництва. Це надважливо, адже часто на етапі зведення вносять зміни, дозволяють відхилятися від державних будівельних норм або просто поряд з'являється нова будова, яка збільшить навантаження на комунікації. А в кінцевому итоге це може повлияти на пожежну безпеку об'єктів, систему евакуації, наприклад, да? Ну, і інші наслідки, які, ну, дуже тяжко просто одразу так от відслежувати. Ці два сервіси Нора і Monitor Estate стали переможцями конкурсу відкритих даних і отримали майже 1 мільйон гривень на розвиток своїх програм. Кошти ці – це грантові кошти, які отримують команди. Сам конкурс націлений на те, щоб проекти реалізовувалися у сфері відкритих даних. Вони використовували наші датасети, які відкривають в Україні. В цьому нам допомагає наш партнер – це Державне агентство з електронного врядування, які відповідають за відкриті дані. Завдяки виграним коштам базові послуги програм будуть безкоштовними. Вони дозволять швидко оцінити і проаналізувати юридичні ризики при купівлі та оренді нерухомого майна. Обидві програми сьогодні успішно працюють. Наталія Білогурова, Дмитро Кокотов, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Осінь прийшла з новими цінами на продукти. З початку вересня подорожчало 77% продовольства. Такі дані оприлюднила Українська асоціація постачальників торговельних мереж. Тож, чим варто запастися найближчим часом та наскільки зміниться цінова політика на харчі? Аліна Матвійчук продовжить. Ринок. Українська картопля від 10 гривень за кілограм. Морква та капуста від 20. За кіло буряка просять 12 гривень. Найбільший ціновий удар вересня взяв на себе саме борщовий набір. Топ-продуктів, на жаль, очолять овочі. Це картопля, це капуста і це цибуля. Буряк і морква коштують і відтак вже дорого, тому от ці три овочі будуть дорожчати відсотків на 30-40. Подорожчали і ще доберуть у ціні. Зростання вартості продуктів власною кишенею відчули покупці. М'ясо подорожало і ті овочі, особливо морковка дуже дорога. Десь на... Теж на відсотків 40-30. На м'ясо, звичайно, і на молочко, і на, я думаю, на м'ясо, напевно, більш відчутно всього. Ну, на яйця не зросли, наскільки я бачу. От, а ну, на якісь овочі зросли, ну, сезонно, я так думаю, що. Ну, взагалі все не дуже добре. За кілограм свинини тепер правлять від 80 до 120 гривень. Сало навіть дорожче. Отаке 50 гривень, отаке 120 гривень.
з м'ясом 250 гривень. Просто м'ясо 120, 110, 100 гривень. Та якби лише свинина подорожчала, нові цінники на курятині. Ціни піднімаються з кожним днем, можна сказати, на 10%, там, на гривню 20, на 2 гривні, смотря на що. І це лише за останній тиждень. Відтак ціна філе перескочила 100 гривень. За кілограм бройлера беруть від 60. Піднялося на гривню 20. За неділю. Філе так само, воно дорожає з кожним днем. На другому місці це м'ясо. Це яловичина, це свинина і зараз вже курятина. І крім того, це будуть все ж таки хліб. За останній хліб до кінця року відбудеться десь відсотків до 10. За серпень подорожчало борошно. І одразу крупи та хліб додали по 1-2 гривні у вартості. Серед головних винуватець – нестабільна гривня. Це девальвація гривні. Ми з вами були свідками, коли гривня з 26 піднялась до майже 28,3. Це означає, що на 8% зараз і буде відбуватися подорожчання продуктів. І, на жаль, говорити про зниження цін на більшість продуктів не приходиться. Ось так помалу зростатимуть ціни на продукти харчування до кінця року. У новому 2019-му стрибків на цінниках експерти прогнозувати поки не беруться. Аліна Матвійчук, Олексій Баган, Євген Степанов, телеканал «Київ». В українських школах почали діяти нові правила для груп подовженого дня. Що потрібно знати батькам, аби їхня дитина потрапила до групи, розкаже Наталка Білогорова. Зміна перша. Різниця у віці між дітьми однієї групи подовженого дня має бути не більше 2 років. Раніше першокласники мали знаходити спільну мову з 10-літніми. Відтепер об'єднати можуть перші класи з другими, другі з третіми, треті з четвертими. Групи працюватимуть 6 годин, але дитині не обов'язково весь час там перебувати. Якщо батьки бажають, то за їх заявою кількість годин може бути в певні дні зменшена і можуть забирати не тільки батьки, але якщо батьки визначать, що дитина може самостійно йти додому або відвідувати якийсь певний гурток, то теж за заявою батьків дитина може піти з групи подовженого дня раніше у термін, який встановлений батьками. В одній групі може бути максимум 30 школярів. Прописали і режим для перебування там дітей. Вони харчуються, потім йдуть, відпочивають на свіже повітря. Якщо це другі, четверті класи, то вони, в них є самопідготовка, де вони виконують домашні завдання і потім гурткова робота. Новий порядок організації груп подовженого дня не змінює механізму їх фінансування. Як і раніше, працю вихователя оплачує держава. А умови для роботи групи забезпечує засновник закладу – місцева влада. Тож для батьків перебування їхнього чада у школі після уроків залишається безкоштовним. Платити треба лише за харчування. Потрапити в групу подовженого дня можна за заявкою до директора в будь-який період навчального року, а не як раніше – у вересні. Необхідно звертатися як до директора школи. Якщо директор школи не вирішує це питання, необхідно звернутися в районне управління освіти. Кожна дитина може відвідувати групу подовженого дня. Ці групи саме створені для того, щоб і батькам було зручно, і дітям. І ще одне нововведення. Діти з особливими освітніми потребами відтепер також зможуть відвідувати групи подовженого дня. Раніше такої змоги вони не мали. Наталя Білогурова, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». На цю годину в мене все. Наступний випуск не пропустіть о 23-й, а вже за мить про спортивні досягнення українців розкаже Руслан Свірін. Зустрічайте. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні було затверджено склад збірної України, що візьме участь у 3-х юнацьких Олімпійських іграх у жовтні у Буенос-Айресі. На іграх виступлять 55 юних атлетів з України у 22 видах спорту. 7 з них представляють столицю у баскетболі 3×3, плаванні, тенісі і фехтуванні. У столичному ЦУМі відкрилася фотовиставка, присвячена виступам Донецького Шахтаря у Лізі чемпіонів. Цими днями виповнюється 18 років з моменту першого старту гірників у груповому турнірі найпрестижнішого клубного футбольного турніру Старого світу.
Відтоді Донецький клуб провів у Лізі чемпіонів 118 поєдинків, з яких 50 виграв. І ось наступного тижня «Шахтар» у 13-й візьме участь у Лізі чемпіонів. Ті, хто 19 вересня вийде на поле у Харкові проти Хофенхайму, а також ті, хто 18 років тому зіграв в історичному матчі проти Лаціо, зустрілися сьогодні, щоб згадати минуле, обговорити сьогодення «Шахтаря» і завдяки фото ще раз зануритися у найпам'ятніші моменти в історії клубу. 14 років – це давно, але кажеться, що це було вчора. І вот так, когда человек смотрит фотографии, есть что-то увидеть и вспомнить, какая это была история, какие-то времена было. Время, в принципе, кажется, как будто это вчера было, а на самом деле уже 18 лет прошло и закончилась карьера. Но все равно футбол – это неотъемлемая часть нашей жизни, поэтому мы всегда общаемся между ветеранами и действующими футболистами, поэтому мы всегда в теме, на связи, всегда со всеми. Сьогодні чоловіча команда «Київбаскета» здобула першу перемогу після відродження клубу. Символічно, що її кияни вибороли у суперництві з чинними чемпіонами України черкаськими «Мавпами». І нехай статус матчу товариський – цей момент для клубної історії знаковий. До цього підопічні Олександра Лохманчука, головний тренер «Київбаскета» Євген Мурзін очолює збірну і готує її до важливих відбірних матчів чемпіонату світу. У трьох спарингах поступилися. Четвертий став переможним. «Київбаскет» на домашньому паркеті не став довго розгойдуватися і вивчати суперника. Наприкінці першої, початку другої чверті оформив очковий ривок 11-0. Відпочивати команди пішли за рахунку 49-34 на користь господарів. По перерві смугастим вдалося утримати високий темп. Наприкінці третьої десятихвилинки вони відірвалися у рахунку на 20 пунктів. Лише у завершальній чверті підопічні Максима Міхельсона змогли взяти гру під свій контроль. Втім, наздогнати киян не вдалося. 84-94. Завтра команди зустрінуться у столиці знову. Победа – це добре, але дуже багато брака сьогодні. Ми сьогодні удачно попали. Це, може бути, могли собі дозволити, мабуть, такі робити помилки, з яких последнюю четверть мы проиграли очень много очков. Сейчас мы пока присматриваемся, работаем над физической кондицией наших игроков. Цифры на табло наталкивают только на одно, что тренер должен заниматься командой, быть с ней и готовить ее к серьезным турнирам. Потому что сейчас так получается, что я в сборной, команда тренируется без меня. И в принципе, как и у «Київбаскета», да, только мы видим разницу. Просто тут многие факторы как бы влияют. Да. Во-первых, у нас несколько человек сейчас в сборной. Не несколько, Кобец и Конев сейчас в сборной. Это те люди, которые должны нам помочь сейчас в Еврокубке. Вот. Дальше у нас не хватает, катастрофически просто не хватает еще одного большого игрока. За місяць до початку чемпіонату України у жіночій баскетбольній суперлізі стало відомо, що серед учасників боротьби за чемпіонський титул, який утримує «Київбаскет», є поповнення. Офіційно заявили про свій намір виступати у суперлізі три клуби. Три новачки – це переможець вищої ліги, дев'ятиразовий чемпіон України запорізька «Козачка», срібний призер БК «Франківськ» і БК «Львів». Дві команди, які минулий чемпіонат провели у суперлізі, цього сезону представлені не будуть. Так, ХАІ Харків понизився у класі, він виступить у вищій лізі, а таврійська зірка втратила професійний статус. Чемпіонат України у жіночих команд розпочнеться 12 жовтня і вже у першому турі відбудеться столичне дербі «Київбаскет» «Динамо». Художник з Австралії Марк Найт, який створив карикатуру на Серену Вільямс, видалив аккаунт через погрози і звинувачення у сексизмі. Як відомо, американська тенісистка ледь не зірвала фінал US Open через численні суперечки з арбітром матчу. На карикатурі зображена розлючена Серена Вільямс у фіналі US Open, а також суддя, який каже японці Наомі Осаці: «Ти можеш просто дозволити їй перемогти?» Виграла титул японка Осака, а судді оголосили бойкот Серені Вільямс. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!